Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 12 липня. Сьогодні у випуску. У Сумах затримали дівчину, яка поранила двох людей у середмісті. Вбивство замовив родич потерпілих. Реконструкція чи надання статусу пам'ятника архітектури. У Сумах знову вирішують долю театральної площі. У Ровеснику стартувала третя зміна. На відпочинок з'їхалися 160 дітей з усієї Сумщини. У Сумах 19-річна дівчина намагалася вбити чоловіка та його неповнолітню доньку. З'ясувалось, замовив вбивство син потерпілого, за що обіцяв винагороду 50 тисяч гривень. Нині чоловік з дівчинкою перебувають у лікарні. Загрози їх життю немає. Стрілку і замовнику загрожує довічне позбавлення волі. 10 липня в центрі Сум сталася стрілянина. В офісі будинку по вулиці Терезова, 2 невідомою жінкою було поранено чоловіка та його 15-річну доньку. В ході слідства з'ясувалося, стріляла 19-річна дівчина. За винагороду замовником вбивства виявився син потерпілого. Він виявився місцевий мешканець, син потерпілого, який за винагороду в 50 тисяч гривень організував і замовив це вбивство, для чого проводив, як вже зараз з'ясовується, попередню підготовку, певне навчання цієї особи, спонукав і організував цей зухвалий, особливо тяжкий злочин. Попросив мене, щоб я їх обоїх взагалі вбила. Ну, вона сказала, що я тобі заплачу типа 50 тисяч. Гривень? Гривень. А потім вони під'їхали, я пару разів стріляла і тут. Я їх тільки ранила, тому що заклинили пістолет. І я убіжала. Потерпілий сумчанин – підприємець, якого 28-річний син вирішив прибрати з керівної посади в сімейному бізнесі. Допомогти реалізувати план мав найманий вбивця. Дівчина була зацікавлена у винагороду 50 тисяч гривень виконавець вбивства. Мотиви замовника були пов'язані з бізнесовими інтересами внутрі кола родини. Він бачив таким чином досягнути, ну, усунути, скажімо так, конкурента в особі свого батька. Папа і дочка. Чоловік і його донька перебувають у лікарні. Загрози їх життю немає. Обом затриманим оголошено підозру у замаху на подвійне вбивство. Двом особам загрожує позбавлення волі від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Реконструкція чи надання статусу пам'ятника архітектури. У Сумах знову вирішують долю театральної площі. Навколо чаш фонтану встановили паркан. Архітектори б'ють на сполох, бо проєкт реконструкції не обговорили з громадськістю. Подробиці далі. Театральна площа з'явилась у Сумах у 1980 році. У 2010-му, згадують архітектори, розробили та погодили проєкт реконструкції площі. Однак втілити його не вдалося. У 2016-му розробили нову документацію. На волні створення музейного кварталу вдруг з'являється робоча документація, теж оплачена, а сума, я вам скажу, це в пределах 300 тисяч, тільки проєктні роботи. Делается следующая рабочая документация, которая есть в наличии сегодня, ее можно увидеть на прозорах, где вместо фонтанов фонтаны засыпаются, на них делаются элементы благоустройства, елки, саженцы, вдоль пешеходной зоны делается линия фонтанов, ну и частично с этого первого проекта сохраняются часы, там, солнечные часы. Есть следующая, вторая документация. Кроме этого, за это время, минуя эту рабочую документацию, без согласования публично делается эта аллея фонарей, которая тоже требовала каких-то публичных согласований, но она опять же не соответствует никакой попередней документации. Наприкінці 2018-го управління архітектури та містобудування міськради оголосило відкритий архітектурний конкурс на визначення кращої проєктної пропозиції із комплексної реконструкції забудови та благоустрою площі. Свою ідею запропонували Борис та Дар'я Бурячкові. Ми вибираємо перекриття, на яке було вікно фонтана, вирубуємо і отримуємо достатньо такий великий котлован по висоті, який буде служити основанням для наших сооружень. У чашах фонтанів пропонували розмістити арт-об'єкти. Перед самим театром облаштувати контактний фонтан.
арт-галерея. Она вся связывается анфиладно с следующим сооружением. Амфитеатр, в котором тоже можно проводить какие-то действия, мероприятия, то ли детские, то ли наши, вот такие вот встречи. Дальше также идет продолжение арт-галереи с кафешкой, ну, может быть, там какой-то ресторанчик небольшой сделать, также принадлежащий муниципалитету. Все это снабжено двумя лифтами для инвалидов, которые могут подниматься на верхний уровень. Конкурсна комісія визнала цей проект кращим із запропонованих, але віддала архітекторам друге місце. Проблема була у цій спільній земельній ділянці, там, де зараз залитий фундамент, а там були судові спори між власниками цього фундаменту, між міською владою, ну, судові такі тяжби були. І тому, щоб не підливати масло в огонь і не загострювати ситуацію, от, ну, мені так пояснили, да, організатори конкурсу, вони направили листи з проханням не зазначати в цій рекреаційній зоні ніяких будівель. Але майже всі роботи конкурсні передбачали там будівництво, ну, будівлі кафе. І для того, щоб не створювати прецедента, да, якби ця робота отримала першу премію, перше місце, її затвердили і взялися до реалізації, тоді це дало лишні аргументи власникам цих фундаментів, сказати, дивіться, конкурс перемогла ця будівля, зараз тут будемо будувати кафе. Втілити запропоновану архітекторами концепцію посадовці планували вже цього року. Втім, міський голова дав інше доручення. Ви бачите, що ми починаємо роботи по демонтажу. Той проєкт, який був, він непоганий, але він, я думаю, на жаль, не для нашого міста, не для нашої театральної площі, може для якоїсь іншої. У нас є попередній проєкт. Віталій Володимирович, Олександр Іванович, Віліченко, Андрій Володимирович, головний архітектор. Починаємо допрацьовувати перший проєкт. На фонтанах повинні бути фонтани. Архітектори б'ють на сполох, бо впевнені, театральна площа має отримати статус пам'ятника архітектури і охоронятися законом. І ми в якийсь момент определили далі, що можна тут охороняти, а що можна сьогодні передати якусь реконструкцію, ремонтно-реставраційним роботам і ще. Це в рамках законодавства. Це перший момент. Второй момент. Я понимаю, что таких объектов площадей практически в нашем регионе уже мало остается, которые сохранились аутентичную свою масштабность, объемность и технологические моменты, и сторонник того, что данную площадь надо сохранить. Якою хотіли б бачити театральну площу, ми запитали у сумчан. Я, як спортивна людина, я б хотів, щоб тут був спортивний майданчик для всього міста, центр міста, і можна проводити і волейбол, і міні-футбол, як кажуть, і другі види спорту, і теніс, все, що завгодно. Фонтани бажано б зробити, хотілося б. Якраз йдемо і спілкуємось на цю тему, що як гарно, що ось відреставрували, і якби ще й до кінця його зробили, було б дуже чудово. Так, згадали б дитинство, як було раніше. Мені тут не було 13 років, я тільки приїхала другий день, і я перемін ніяких не побачила. Хотілося б, щоб этот театр выглядел намного красивее. Ремонт нужен. И очень, ну, меня радует то, что хотя бы следят за зеленением города, и мне очень приятно видеть, что цветы посажены, но дороги нужно ремонтировать. Можливо, це буде якийсь касовий фонтан, щось для дітей? Можливо, якесь місце, де люди могли б відпочивати, сімейно якось. Ну, я бачу, що вже реставрується, тому продовжуйте. Ну, я думаю, що тут можна зробити фонтан, щоб була дуже красива зона відпочинку, тому що у нас дуже класний театр. Тим часом навколо чаш фонтану встановили паркан. Інформація про заплановані роботи відсутня. Тетяна Осіпан, Володимир Спасьонов, Андрій Чешенко, АТВ. Новий освітній простір. Згідно вимог нової української школи, навчальні класи облаштували для першачків Сумської школи номер 12. Ремонт провели і у старшій школі. На роботи із державного бюджету спрямували більше 2 мільйонів гривень.
Яскраві парти, стільчики, розфарбовані меблі і стіни, інтерактивні дошки, проєктори та нетбуки. Так виглядає сучасний освітній простір школярів нової української школи. Минулоріч до 12-ї школи прийшло 90 першачків. Усі розпочали новий навчальний рік у відремонтованих класах. Вони всі абсолютно оновлені, оновлена повністю техніка. І ми вдячні тому, що народний депутат допоміг спрямувати кошти і на цей ремонт, і на оновлення нашої матеріальної бази. Один із кабінетів уже 3-го класу займається за проєктом «Розумники». І нетбуки теж були закуплені за бюджетний кошт, а не за кошт батьків. Всього для школи придбали 32 нетбуки. Ці діти з задоволенням біжать на урок, бо вони знають, що на кожному уроці їм прийдеться попрацювати з планшетом. Є спеціальна дошка у нас, ось вони сюди виходять, указочкою показують, розв'язують приклади, задачі. Ну і коли правильно розв'язали, обов'язково вилуплюється совенятко. У коридорі для дітей облаштували ігрову зону. Завершили ремонт і у старшій школі. Стіни оформили тематичними малюнками та цитатами. А на дворі встановили спортивний майданчик. На всі роботи із державного бюджету спрямували більше 2 мільйонів гривень. Я батько 3 дітей, які навчаються, виховуються тут в Сумах. І я хочу, щоб наші діти, всіх сумчан, мали якісну освіту, яка б їх гарно підготувала до отримання професії. І для цього ми створюємо умови. Я намагаюся зробити так, щоб держава більше приділяла і виділяла коштів для поповнення матеріальної бази освітніх закладів. І це не тільки в цій школі, це в багатьох освітніх закладах за рахунок фінансової децентралізації. У планах, розповідають освітяни, медіа-центр для проведення тренінгових занять і відпочинку на перервах. Також до початку нового навчального року завершать ремонт ще 3 класів, аби прийняти до нової української школи наступних першачків. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Тепла атмосфера та активний відпочинок. У Ровеснику стартувала 3-я зміна. На відпочинок з'їхалися 160 дітей з усієї Сумщини. 6 загонів, у складі яких 160 школярів віком від 7 до 17 років. На 3-ю літню зміну до оздоровчого закладу приїхали діти, позбавлені батьківського піклування, сироти, а також творчо обдаровані школярі. Фінансується зміна за рахунок бюджетів місцевих громад. Для декого відпочинок у таборі «Ровесник» вже став щорічною традицією. Тут я знайшла багато нових друзів з різних міст, з якими я і зараз підтримую спілкування. Цьогоріч мені б, напевно, хотілося провести якусь спартакіаду з іншим табором, або також познайомитись з новими людьми. Я вже тут один день, і за цей день я вже побачила багато нових людей, з якими я хотіла почати спілкуватися. У цьому році мені дуже подобається, тут гарні вихователі, і вони проводять з нами дуже багато різних заходів. І дуже круті люди, з якими ми вже познайомилися та навіть подружилися. Я всім рекомендую. Тут круто. Тут багато спортивних якихось ігор, багато розважальних ігор, дуже багато нових людей, з якими можна познайомитися. Ну, звісно ж, також персонал Ровеснику теж дуже добре до нас відноситься. Вони майже все нам дозволяють. Ну, мені тут подобається. Сповнені вражень та очікувань і ті, для кого подібний відпочинок вперше. Я вже побачила багато чого і очікую, щоб я далі розвивалася в цьому лагері. В естафетах, в спортивному залі, в екскурсіях, багато чого нового дізнатись. Від першого дня це свіже повітря. Ми просто ходимо, насолоджуємося цими ароматами хвої, знаєте. Сподобалося те, що є зарядка. Я люблю спорт. Ще подобається, тобто ми не знали, що ми їдемо в табір санаторного типу. Ми приїхали і нам сказали, що вас будуть водити на різні процедури, ви будете пити чаї. Тобто це навіть нам навіть більше сподобалося, ніж ми очікували. Оздоровлення дітей – головний напрямок роботи табору. Для юних вихованців закладу – масаж, фіточай, ароматерапія, бальнеотерапія, лікувальна фізкультура та фізіотерапевтичні процедури. Ровесник – це супер! Ровесник – це клас! Ровесник – це те, що об'єднує нас!
Цьогорічна зміна естетичного спрямування. Тому особлива увага приділятиметься культурному розвитку вихованців табору. Більше буде уваги звернуто на дітей спілкування, мовного етикету і такі цікаві ігри, як будуть флешмоби, будуть квести, будуть тренінги, будуть змагання, але змагання більше культурного такого напрямку, бо діти повинні жити в соціумі, в дійсності бути культурними, ввічливими, коректними, і тому ми більше уваги приділяємо цій зміні. Триватиме третя зміна до 30 липня. Ірина Коплик, Олександр Яловець, АТВ. «21 липня 2019 року в Україні пройдуть дострокові вибори у Верховну Раду. Явка виборців на президентських виборах становила понад 60%. Чи готові цього разу взяти участь у голосуванні, ми запитали у сумчан. Ви якби відчуваєте, що треба якось впливати на це? Якщо в нас є якесь впливання, то чому ні? Підемо, тому що треба міняти щось в нашій країні. Надіємося, що ця влада все змінить на краще. Щоб краще жити. Іду на вибори, щоб було краще жити, як раніше жили. По-любому я йду на вибори. Ну, хочеться поміняти щось. Да, я йду на вибори, тому що я вважаю, молодь повинна відчувати свою відповідальність за своє майбутнє. Якщо ми не будемо голосувати, якщо ми не будемо вибирати того, кого треба, буде в країні опять те, що і було. Надіюсь на те, що щось зміниться після виборів. Ми сучасне суспільство, або суспільство, можна сказати, і за цього потрібно нам об'єднатися і робити самим країну, а кому ще, як не нам. Якщо ми не будемо її робити, то вмісто нас зроблять зовсім інші. І тоді ми на кого будемо пеняти, тільки на себе. Це наш долг, ми повинні віддати свій голос. Ну як, це наше майбутнє, майбутнє наших дітей, обов'язково підемо. Дванадцятого липня православна спільнота відзначає День святих апостолів Петра і Павла. Одне із 12 найбільш шанованих свят. Щороку 12 липня православні вшановують двох первоверховних апостолів Петра та Павла. Таке високе звання вони отримали за проповідування християнства по всьому світу та за мученицьку смерть, яка спіткала їх за служіння Христу. Оскільки вони були захисниками Сина Божого у важкі часи, християни звертаються до них з молитвою про заступництво. Петр, він носив ім'я своє Симон, а був названий Господом таким Петром, тобто камнем віри. Вот. Он был простой галилейский рыбак, но за крепость его веры Господь дал ему неизреченное откровение Божие. А Павел был, мы знаем, в начале Саул, гонитель церкви. Да? Он гнал церковь, он преследовал церковь Христову. Но на пути в Дамаск, идя туда, чтобы вязать всех, кто призвал имя Христа. И поэтому, конечно, церковь их прославляет, их двух самых, можно сказать, более потрудившихся апостолов Петра и Павла в этот день. Я, конечно, хочу и нам пожелать, братья и сестры, вот этой крепости, крепости веры, которую имел Петр, Петр, камень. Потому что без веры невозможно жить. И, конечно же, и Павла, ревность и любовь Господа, как он за Господа жизнь свою отдавал. В день памяти святых апостолів Петра и Павла закінчується Петрів піст. У народі говорять, Петрівка минає, половини літа немає. А на цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua і на нашій сторінці у Facebook. А я вам бажаю гарного настрою та бережіть себе. До зустрічі!